Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова». Зараз у нелегкий для України час, особливо скрутно українським воїнам, мешканцям областей, де тривають бойові дії, та переселенцям. Вони стали біженцями у своїй же державі. Їм доводиться усе розпочинати з нуля. Шукати оселю, роботу, влаштовувати дітей у дитячі садки та школи. А ще звикати до нового життя у новому ж місті. Тож про проблеми сьогодення та перспективи переселенців сьогодні у студії я поспілкуюся з головою Всеукраїнської громадської організації «Україна – моя сім'я» Борисом Пасичнюком. Коротко розкажіть про себе, чим займалися на Сході та взагалі скільки часу перебуваєте на Рівненщині? Я приїхав буквально в июні місяці у город Ровно. Занимался до этого предпринимательской деятельностью. Я строитель. У нас была своя бригада. Мы занимались строительством домов по канадской технологии. Это быстро возводимые дома из СИП-панелей. Вот. Приехали в связи с тем, что действительно в наших краях начались такие действия. Поэтому были вынуждены покинуть свою зону комфорта. Вот, і вирішили остатися тут. Коли їхали зі свого будинку, зі свого, своєї землі, яка думка вперше виникала, що ви їдете в чуже місто? Ну, мислі різні кружились в голові. Скажу чесно, що поработала дуже пропаганда і російська, в тому числі, ну, і це длилось на протяжении не только этого времени, много времени прошло, прививались такие стереотипы, что Западная Украина – это вообще отдельное государство. Прививались такие стереотипы, что бандеровцы жестокие, кровавые, там, я не знаю, убийцы. Вот. Но на самом деле, знаете, когда приехали сюда, ну, на личном опыте и в общении с людьми убедились в том, что действительно здесь живут нормальные, адекватные люди, с которыми приятно общаться, которые готовы прийти на помощь в трудную минуту. Вот. И ну, просто нормальные, действительно. Чому саме Рівне ви вибрали місто? Знаете, первой приехала сюда моя жена. Это было еще в июне месяце, в начале. Почему именно Ровно? Я не знаю, но как-то так получилось, что переселенцы из нашего города, они попали первыми сюда. Вот. Мы верующие люди, и они пригласили сюда в связи с тем, что, как оказалось на самом деле, что Ровно и Ровенская область по числу верующих именно людей, они занимают одно из первых мест в Украине, если не, даже не самое первое. Вот, естественно, там, где проживают верующие люди, которые действительно держат отчет перед Богом, ну, это нормальные, адекватные люди, с которыми можно общаться. Ви є головою всеукраїнської організації «Україна – моя сім'я». Да. Як виникла ідея створити? І взагалі, чи ви є одним ідейником? Чи є у вас якась група, яка разом створювала цю організацію? Я немножечко расскажу, как бы, знаете, говорят, с 17-го года. Вот. Я когда приехал, мне очень понравился город, мне понравились люди, которые здесь проживают. Вот. И поэтому я решил с семьей остаться здесь. Вот. Мы очень тесно в самом начале сотрудничали с МЧС. Вот. И когда они у нас побывали дома, представители этой службы, и мы общались с ними, ну, можно сказать, за чашкой чая, вот, то они спросили, какие у вас есть на сегодняшний день, может быть, какие-то особые пожелания. Вот, я высказал такое пожелание, что мне хотелось бы маленький кусочек земли, и я готов остаться здесь жить. Вот, они сказали, что могут помочь нам с этим вопросом. Ну, впоследствии они обращались в областную администрацию. Вот. И, знаете, скажу честно, я когда шел вот, на встречу в областную администрацию к Савчуку, то внутренний вот какой-то голос, наверное, мне подсказал, что неужели ты такой эгоист и все это сделаешь для себя самого?
Ведь вокруг столько людей, которые нуждаются в том, в чем нуждаешься и ты. Вот, поэтому вот возникла в тот момент, именно возникла идея обратиться ко всем переселенцам, которые на сегодняшний день есть в городе Ровно и в области, именно с таким вопросом, чтобы можно было объединиться. И для тех людей, которые хотят здесь остаться, которые хотят укорениться и влиться в это общество, вот, то чтобы создать именно такую вот организацию. Час від часу ми отримуємо тривожні звістки від наших краян, які перебувають в зоні антитерористичної операції. Борються там з російським окупантом та захищають нашу землю від недоторканності та щоб вона була незалежною. Борються за мир та спокій в нашій країні. Не один з них вже віддав своє життя. Сьогодні моїм співрозмовником є людина, яка була в самому серці антитерористичної операції, учасник бойових дій на Сході, Микола Веремчук. Чи допомагають твоєму батальйону наші волонтери рівненські? Допомагають. Дуже допомагають. Я вам скажу, що навіть ця форма, що зараз на мені, це завдяки волонтерам. Бо наша українська форма – це не предназначена для таких дій, які там перебувають, тому що під час жари, коли ми були літом, та форма розлазиться, розлазиться. Їздиш, пилюка, все це, а стірка, вручну стираємо. Ну, і однозначно вона приходить. Довго триматися не буде. Коли ти вперше їхав на схід, чи не було тобі страшно? Вперше, коли їхав на схід? Ну, було страшно. Але я скажу, що ми їхали, ну, з позитивом туди. З позитивом, так як навіть ніхто не переживав нічого, бо ми знали, куди їхали. І знали, що треба щось туди робити. Який це раз ти будеш йти на ротацію вже? Зараз буду їхати, четвертий раз буду на ротацію їхати. Як ставляться мешканці Сходу до наших хлопців? Мешканці Сходу, ну я скажу, що 50 на 50, а може навіть і 30 на 70. Так як ми навіть їхали на своїх машинах туди перший раз, то коли ми доїхали до Києва і може кілометрів 100 за Київ, то ще люди відносились так. Хто там десь зупинився, хто винесе банку якогось закрутки, хто що, там хтось допоможе. Там. Це певна людська гідність нашого заходу є. На схід, як вже перетнули кордон Київської області і заїхали ще під Харків, ну, люди відносяться зовсім по-іншому на рахунок цього. Ніхто не допомагає нашій армії. Я ж кажу, 30% є людей, які допомагають там нашій армії. І я задав один раз питання волонтеру зі Сходу, говорю, а ви не боїтесь, коли от... Наприклад, така ситуація, коли прийдуть в ваше село сепаратисти, і от вони, і ваші же ж односельчані покажуть на вас пальцем і скажуть, от вона, да, українка, вона допомагала нашим військовим. Вона сказала, я не боюся. То гордо вона да, огордували себе. Вони так же само, я рахую, вони так же само воюють, як і наші військові. Коля, знаю, що ти возив боєприпаси та продукти на Луганський аеропорт. Да. Там була якась така ситуація, ти розказував. Розкажи, будь ласка, детальніше про неї. Ну, детальніше розкажу, коли ми попали останній раз на аеропорт, завезли, ну, везли ці продукти, передачі солдатам. Я тоді навіть плакав, коли ми привезли передачі, які були, ну, Емоції людей, коли задоволені, коли з дому прийшла передача. Хтось їм щось передав. Це не було просто не перейняти цього. Ну, а як ми везли, ну, однозначно ми попали під обстріли. Туди і назад їхали, під обстріл попали. Але я рахую, що це стоїть життя, даже, щоб допомогти своїм же ж однополчанам, ті, хто служить. Тобто їдеш туди, ти не боїшся нічого? Ні. Тобі гордо за це? Да.
Ти неділю тому приїхав в відпустку. Скажи, будь ласка, яка там зараз ситуація на сході? З твоїх вуст, з твого бачення, з твоєї точки, ну, з твого зору, ти ж там тільки що приїхав недавно. Ну, як сказати, коли я був літом і бачив щастя процвітаючим містом, ну, не містом, там СМТ, процвітаючим СМТ, то я скажу, зараз побачене – це зовсім різні речі. Руїни, руїни, руїни. Я розумію, розумієш, Ярослав, я тобі скажу, що так, коли люди відстраювалися все, і зараз, коли валять, вони не думають, що це кров'ю і потом було построєно тими ж дідами після війни. Я навіть зустрів одного з Другої світової війни ветеран, і він сказав, що ніколи не думав, що в нас на Україні ще таке буде. Ніколи не очікував, говорить. Що я з ними разом воював проти німців, вони зараз нас обзивають німцями і бандерами, і що ми їмо дітей. Ну це зовсім, розумієш, навіть в голову не вкладається, як так можна говорити зі сторони тих людей, які були, ну як народ, один і той же самий, да, ми відділилися, і відділилися ми мирним путем, да, ми прожили 23 роки без війни, без нічого. Не можна було далі жити? Можна було. Просто-напросто, бач, є якісь ситуації, якась людина одна, яка хоче завоювати весь світ. Да. Що дає сили нашим військовим ризикувати своїм життям? Дає захищаючи сили. Так, нашу Україну. Ой, знаєш, дуже багато дає сили. Дуже багато дає сили, я тобі скажу, що малюнки дітей, листи, які вони присилають. Це просто як читаєш, то плачеш. Бо і перші класи, навіть як звідси від'їжджав, то навіть де моя дочка в першому класі учиться в 26-й школі, то вони зробили від цього класу голубу миру і перші свої слова написали тоді. Ти знаєш, це дуже таке натхнення велике для наших солдат. Ну а по-друге, вони пішли захищати цілісність України. Тому що Україна єдина і народ той, що там, так же само наш народ. То, що може їм запудрили десь там мозги. А більшість там людей, я думаю, що 50 на 50 зараз теж просто їх не випускають звідти. Вони хотіли б виїхати, але їх просто не випускають. І це жалко, це одне, що за дітей, що діти там, ну, ховаються по тих підвалах. І говориться, як подивишся фотографії Другої світової війни, які діти були чорні, я таки думаю, що вони і зараз там такі ж самі. Бо без води, без світла, якщо в будинку жити без нічого, то і однозначно нічого хорошого не буде. А їсти треба теж щось. Що для тебе є особисто Україна? Для мене Україна. Ну я почувствував, це козацтво. Тому що козаки колись в полях жили, варили в казанку їжу на вогні, жили в землянках, як говориться, зимували там. Ну і ми так зараз зимували в землянці. Живемо. І розумієш, Україна – це Кобзар. Україна, і дуже багато у нас, я скажу, що от Україні наймилозвучніша мова, да, солов'їна. Мова, солов'їна мова. Да, я говорю, може, суржиком, але скажу, що суржиком я теж все зможу сказати повністю. Я думаю, якщо мої діти будуть вчитися більш досконаліше, може, чим я українську мову вчив раніше, то я думаю, що вони будуть розмовляти повністю на українській мові. І це я буду це привітливо до цього ставитись, тому що українська мова – це дуже гарна мова. Я продовжу спілкуватися з волонтерами, які допомагають нашим бійцям на передовій, яким не байдужа ні доля нашої України, ні наших хлопців. Сьогодні моїм співрозмовником є
голова правління громадської організації «Психологічна служба Євромайдану» Ольга Яковлєва. Скажіть, будь ласка, з чого починається допомога бійцям, які приїжджають з зони АТО? Допомога бійцям починається з власного бажання, це перше. По-друге, допомогу мають надавати професіонали. Але так само може допомогти кожна людина. І це ми бачимо у нас на Україні. Коли люди, ті, які взагалі ніколи ніякого відношення не мали ні до армії, ні до політики, ні нічого, але ці люди йдуть, допомагають, стають волонтерами, стають благодійниками. І тому, знаєте, наша Україна, вона розквітає зараз. Це якийсь такий час перетворення і духовного відродження України. Ну, приблизно так. Пані Олю, ви є голова правління громадської організації «Психологічна служба Євромайдану». Коротко про саму організацію. Організація була створена спочатку як громадська ініціатива на Майдані в місті Рівне. Десь кінець січня, початок лютого, ми просто декілька психологів, ми об'єдналися, ми зрозуміли, що нам треба виходити на Майдан і виходити до людей. Тому що вже тоді було зрозуміло, що це ці емоції, ці стреси, ці травмуючі події, особливо коли почали вбивати хлопців на Майдані в Києві, вони не можуть пройти безслідно. Треба йти і допомагати людям якось покращити психоемоційний стан, покращити взагалі психоемоційний клімат суспільства. І тому ми кожен день виходили на Майдан, ми робили такі роздатки, ми спілкувалися з людьми, ми говорили, що все буде добре, все обов'язково буде добре. Але тоді вже прийшло розуміння, що, на жаль, от ці події вони будуть мати продовження. І так воно і сталося. Спочатку Майдан, потім анексія Криму, потім АТО. І оці три хвилі дуже емоційно потужні, дуже такі страшні для українців. Вони роблять з нами те, що в принципі роблять. Так? Вони нас просто руйнують всередині. І якщо нічого з собою не робити, якщо ніяк не спілкуватися між собою, якщо не об'єднуватися, на жаль, будуть загострюватися хронічні хвороби, люди будуть просто-напросто, грубо кажучи, сходити з розуму і не знати, що з цим робити, і не відчувати цього. От тому ми з громадської ініціативи, ми потім перейшли до статусу громадської організації, до юридичного статусу. Ви дуже гарно розказуєте про те, що ви з ними налагоджуєте контакти, ви з ними спілкуєтеся, вони вам відкриваються, довіряють. Але ж вони насторожено ставляться до психології. Як відбувається перша зустріч і взагалі як ви налагоджуєте цей контакт з нашими хлопцями? Справа в тому, що до психологів, мабуть, багато хто ставиться насторожено, бо не відчувають люди різницю, що психолог – це не є психіатр. Психіатр – це медик, який дійсно там ставить діагноз, може зробити висновок про психічне здоров'я, наскільки людина там адекватна, неадекватна. Психолог – це людина, яка може просто показати якусь проблему з іншого боку і допомогти знайти рішення. І коли я це пояснюю, то в принципі доходить. Були такі моменти, коли я особливо в шпиталі, коли я просто просила всіх лікарів назначати обов'язково консультацію психолога. Це було як огляд чи як аналіз крові. Да? Прийшов там, поспілкувався, хто 5 хвилин, хто 15 хвилин, хто 20. І коли вони розуміли, що це приписано як лікування, вони приходили. Ой, мені треба вас там швиденько, там або все. Ми починали розмовляти. Я не нав'язувала якісь свої знання, я не випитувала, бо це не принесло б ніякого результату. Я казала так, ти робиш свою роботу, я роблю свою роботу, але я маю тобі розповісти про такі речі, які ти можеш відчувати, тому що ти був в стресовій події, ти був в травмі, фізичний стан твого організму змінився, формула крові змінилася, це медики доказали, що в таких стресових ситуаціях змінюється гормональний фон організму. І кажу, і це може давати отакі наслідки. Ти можеш себе відчувати так, можеш так. І от з цим треба отакі речі робити. І ви знаєте, дуже часто проходить, не дуже часто, а практично в усіх випадках проходив процес такої ідентифікації.
коли людина думала, ага, в мене таке було, і таке було, ага, а таке було. Знаєте, коли приходить усвідомлення, що це нормально не спати вночі, коли перед цим ти 4 місяці в окопі одним оком, без якихось таких от умов, ти, ну, звичайно, не спав. І тут неможливо приїхати і в першу ж ніч, там 8 годин на чистій білизні виспатись. Організм відвик. І коли людина усвідомлює, що це нормально так не спати, зникає страх. Страх – це є такий блок, який дуже перешкоджає зціленню. І психологічному, і психічному, і фізичному. А коли просто пояснюєш, страх зникає, і людина вже може свідомо приймати рішення. Ну, прокинувся, да, щось згадалося. Я допомагаю, підказую, що з цими спогадами робити от саме вночі. Да? Як зробити фізично, там, піти щось, попити чаю, піти води, там, щось подивитися. Ну, ще жодна людина не вмерла від того, що вона не спить. Так. Правда? Так що тут можна знайти вихід. На завершення, скажіть, будь ласка, де вас можна знайти? Ми приймаємо, ми консультуємо за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, 3А, другий кабінет. Там перший поверх, це за паспортним столом, таке двоповерхова будівля, на першому поверсі, наліво, другі двері. Там є табличка наша, психологічна служба Євромайдану. І в нас є офіс вже, в нас є такий благодійник, пан Олег Філюк, він оплачує нам офіс, це за адресою, теж там біля паспортного столу, трошки ближче, Симона Петлюри, 14, другий поверх, 64 кімната. Там є наша волонтерка, пані Наталя Король, вона там цілий день, з 10 десь до 6, навіть і до 7 інколи, вона відповідає на телефонні дзвінки, вона записує звернення, і при потребі вона викликає там когось з нас, все, вона назначає консультування, чи там по телефону навіть нас з'єднає, ну, коротше, ми працюємо. Вітаю глядачів програми «Пряма мова». Сьогодні у студії ми поговоримо про епідемію туберкульозу, яка офіційно оголошена в Україні у 1995 році. Щогодини в Україні від цієї недуги помирає одна людина, а заражаються четверо. У студії ми поспілкуємося про ситуацію з цим захворюванням. Експертом у цій сфері є Микола Ординський, рівненський обласний фтизіатр. Розкажіть, яка ситуація із захворюваністю в області на сьогоднішній день і взагалі яка статистика і прогнози? Ну, захворюваність в минулому році, порівняння з 13 роком, у нас зменшилась. В 13 у нас була захворюваність 62,7 на 100 тисяч населення, а в 14 році 55,7 на 100 тисяч населення. Чи це добре, чи це погано? Ну, з одної сторони, статистика для статистики це добре, а взагалі ми багато ще хворих не довиявляємо. І ми в подальшому зупинимося. Чому? Тому що більшість хворих пацієнтів, які захворіли на туберкульоз, вони не відчувають. В основному це хто зловживає, наприклад, алкоголем чи курить, збільшується кашель, він порівнює, що це він курить, від цього і кашель. А так, тому що туберкульоз протікає, якщо уражує легені, а він уражує 95% порівняння з іншими органами, а 5% – це позаганій формі туберкульозу. Тобто туберкульоз уражує всі органи системи людини, крім нігтя і волосини. То легені болі їм не дають, і чому хворі не відчувають, що в нього туберкульоз? А в Рівненській області в яких регіонах найбільший відсоток захворювань? Ну, найбільше в нас попередні роки – це північні райони. Північні райони – це пов'язано з тим, що безробіття. Багато людей, які ніде не працюють або на заробітках, і вони теж хворіють на туберкульоз. Навіть наші заробітчани, незалежно де він працює, в якій країні, починаючи Іспанія, Англія, Франція, Польща, Росія, вони звідти приїжджають і привозять туберкульоз. А як діагностувати хворобу? За скільки часу можна сьогодні діагностувати хворобу в нас в області? Ну, в нас вже
минулому році ми отримали новий апарат G-Expert, який дає нам діагноз на протязі 2 годин. Тобто, чи є в нього туберкульозна паличка, чи немає. Тобто, чи є туберкульоз, чи немає туберкульоз. І дає ще чутливість до основного препарату ріфампіцина. Це прогрес по всій Україні і нашій області. Тобто, ми не чекаємо діагностику, тому що раніше діагностували, чи відкрита форма туберкульозу, чи закрита форма туберкульозу. Ми чекали 2 місяці. І різниця відчутна, що 2 години, а що 2 місяці. І на протязі 2 годин ми вже знаємо, чи відкрита форма туберкульозу, чи закрита форма туберкульозу. І відповідно, і лікування. Чим скоріше починаємо лікування, тим кращий прогноз для пацієнта. І якщо дивитися, починаємо, що це таке туберкульоз? Це хронічна інфекційна хвороба, яка уражує все живе, що є на планеті. Вона навіть уражує і риб, тоді як в воді. Туберкульоз уражує все живе. Якщо дивитись еволюцію землі, спочатку появились мікроорганізми, потім родина. Це говорить про те, що туберкульоз був, є і буде, поки є життя на планеті. І він, якщо взяти доросле населення 100%, хто захворіє, тільки захворіє і 100%, 10%, а 90% будуть ці здорові, тому що туберкульозна паличка є в кожної людини. І вона чекає момент, тобто стресова ситуація, коли проявити. Тоді себе проявляє. Да. Основна причина туберкульозу – це військові, економічні ця напруга в нас, плюс безробіття, плюс зловживання алкоголем, наркоманія. Це основні фактори, які діють на організм людини, тобто послаблює імунітет організму, і тоді проявляється туберкульоз. Якщо дивитися, в минулому році ми виявили 646 хворих на туберкульоз, вперше діагностований, а в 13-му у нас було 727, то 58% в минулому році – це люди працездатного віку, які захворіли на туберкульоз. Це від 18 до 60 років. Питання – здорові люди, чому захворіли? Стрес. Безробіття. Людина думає, як заробити копійку, як прокормити сім'ю, як себе прокормити. Людина переживає. Тоді туберкульоз починає розвиватися даної людини. Нагадайте, будь ласка, про основні симптоми хвороби. Ну, перше – це кашель більше 3 неділь, втомлюваність на вечір, пітливість нічна, це характерна нічна під ранок. Просипається, каже, хворі майка, подушка мокра. І на вечір субфебрильна температура. Це 37, від 37 до 38 температура на вечір тільки. Зранку буде норма. Оце перші симптоми. Він повинен обов'язково звернутися до місця проживання, до терапевта або до сімейного лікаря. А сімейний лікар, відповідно алгоритму, він робить ці вже до обстеження, що я попередньо говорив. Подальшому розвивається, якщо він не звертається, розвивається потім кровохаркання, потім болі появляються, і це вже тоді йде запущена форма туберкульозу. То краще, щоб не було запущеної форми туберкульозу, хворий повинен обов'язково, якщо ці є симптоми, звернутися до свого лікаря, тобто терапевта або сімейного по місцю проживання. Якщо візьмемо село, якщо немає лікаря, обов'язково він повинен звернутися на ФАП, а відповідно медсестра або фельдшер з ФАПу, вона повинна скерувати такого пацієнта в районну лікарню.